Рука, рука! Хорош, так і кидай далі! Хорош! Трохи або сядь, або... Thank you.
Чи якось в сторону трохи не справа. Макс, бля, забери його. Проход, Даня! Умничка, Даня. Все, Даня, хорошо.
Проход! Закрой право ему. Только вправо.
4.
Нормально? Никит, ты, да?
Thank you.
что, там запас туда Thank you.
кажу, я тебе люблю, відвертай камеру. Я якраз скинуся, так? Який тебе? 14. А ні, так подобно. Та я вже все. Я просто, я його так дьорну, короче, в цю сторону. 12. 1. Wow.
ситуация где? Вася, блядь, струкни. Thank you.